Він обрав Сару, тому що думав, що вона його вивезе туди. В принципі, я не знав, як реагувати. Я не тому її обрав, невідомо чому, сказав він. Ніхто не цікавився моєю думкою. А він тому хотів чкорнути з батьківщини. Я на місці отця Макарія сказав би хоча б щось, бо Еміль не любить мовчазних пауз, безмовних пустощів. Він все миттєво заповнює словами. Там, де мали б бути ваші слова, притуляє свої. Ваших 3, його 10. Треба пильнувати отче Макарію. Але він помилявся, бо Сара не 100% єврейка. У Сари мати Гойка. Це її ім'я ввело його в оману. «Як це?» – перепитав я. «Так, він думав, що дівчина з таким ім'ям, як Сара, не може бути ніким іншим, ніж єврейкою. А Сара отримала своє ім'я завдяки компромісу. Тут в мій мозок увійшов пронизливий здогад. То Сару назвали на честь стареньких саранських? Ні, хоча на цю тему часто жартували. Не думай, що ти перший такий дотепник. І так назвали, тому що мати хотіла назвати її Сашею, а батько Радмилою. Вони довго чубилися, а потім вирішили назвати її або Расою, або Сарою, щоб поєднати два імені. Перемогла Сара, бо ім'я Раса всім видалося надзвичайно агресивним. Хоча, на мій погляд, Раса – це вінтажно, Раса Полонська – клас. А Валерка про це не знав. «Давайте краще вип'ємо за чехів», – запропонував я, бо Валерія мені стало шкода. Я уявив собі, що могли б розповісти батьки Інни про причини нашого одруження. Хоча, з іншого боку, якби в мене була можливість підслухати їхні розмірковування щодо даного предмету, я б це зробив. Цікаво, наче побувати на власному похороні. Але я забув, що Мілік не п'є, тому не стане відволікатися на мою пропозицію, бо для нього це зовсім не краще. Що стосується отця, то випити йому хотілося, та він не знав, як про це сказати, щоб не зашкодити власній репутації. У нас вся родина була проти шлюбу, навіть Сара. Але потім вона зробила це навмисне, щоб на неї не тиснули, продемонструвала дорослість. Це як курити, трахатися під парканом, плюватися, пити портвешку. Всього цього вона не робила, натомість погодилася вийти заміж за Валерку. Ну, а ще вона була пухкою, їй здавалося, що чоловіків вона не цікавить, крім тих, які поширюють пігулки для схуднення. Валерію, себто отцю, отче, можете звертатися до мене як до Валерія, що це змінить? Дякую. А будучи військовиком, ви чим займалися? А він був особистом в Комітеті державної безпеки. Нами займався, євреями, ге-ге-ге. Ось ким він був. Реінкарнація інквізитора. Міліку було весело. А ви дійсно не вірите в Бога? Нічого іншого отець вигадати не міг, крім запитати в мене саме про це. Він ще б у ката поцікавився. А ви справді за смертну кару? Колись я читав на ніч «Отче наш» перед сном, а потім подумав, що це те саме, що й примовки в піонерському таборі. Треба їх читати, всі цього від тебе чекають, от ти і примовляєш. Всім-всім доброго дня, з кожним ми вітаємося, всім-всім доброго дня, з вітром сперечаємось. Вперше чую таке порівняння. Але ж читати молитву можна щиро, чи не так? Ну, загалом так. Але, розумієте, я от не люблю адвокатів та страхових агентів, які представляють інтереси людей, а насправді просто викачують з них гроші. Тим паче недолюблюю людей церкви, які представляють інтереси Бога, фактично з цих самих причин, що й адвокати зі страховиками, тільки масштаби у них більші. Знаєте, я би не став звинувачувати усіх скопом. А знахарки? Ви їм шили відьомство та звинувачували саме скопом. І білих, і чорних.
а ще вчених та бунтівників. Сучасні діти дуже багато читають. Я бачив ці думки на обличчі отця Макарія. Потім мені не подобається, що до Бога я можу звертатися на «ти», а от до вас тільки на «ви». Чого б це? Зрештою, мої стосунки з Богом – це мої стосунки з Богом. Яке ви маєте до них відношення? Свічку тримаєте? Це ви вмієте, навіть культ з цього зробили. Мені не потрібні посередники. Церква єднає людей, вона підсилює Боже добро, Боже слово. Чому ви не можете цього усвідомити? Мені не треба нічого підсилювати, я добре чую. А ще вам цікаво буде дізнатися про те, тут... Фактично, партія та церква дорівнюють одна одній. І мене від цього нудить. Сайти, гостьові інтернет-сторінки, замовляй у нас молитву, напиши записочку єпископу. Ви вважаєте це нормальним? Освіта, прагнення опанувати різноманітні науки завжди були милі Господу. Так, зрозуміло, я пас з ним розмовляти. Це я так думаю, проте мене все одно несе. Знаєте ж, мабуть, як ваші молоді попи церкви називають? Точками. Точнісінько, як бариги. Чия точка багатша, чия бідніша, чию краще розташовано, чия більша. А ви після цього хочете, щоб я йшов до церкви? З чистим серцем. Приносив туди свої сумніви, гріхи, думки... Може, і знайдеться один такий лиходій на все наше братство, але то виняток. Невже? Одного разу, коли я перевіряв новий туристичний маршрут, побував на прийомі у мера, ну і, звісно, там були ваші, церковні чини. Без вас жодне прийняття не обходиться. І от один старший каже іншому, нижчому за рангом. Отже так, якщо в тебе найближчим часом щось у черговий раз... замироточить, можеш готуватися на роботу в народне господарство. Ви з усього готові робити бізнес? Навіть з дива, як Девід Копперфілд. Але він, на відміну від вас, Бога до своїх справ не приплітає. Я бачу, що ви, Павле, агресивно налаштовані, тому я не думаю, що в нас вийде діалог. Знаєте, коли я був молодшим, я не пропускав жодної дискусії, але ці часи минули. А знаєш, Валєрко, ваші дійсно як бандюгани поводяться, озвався Мілік. Наче пас я йому не давав, фас не кричав, але він уступає. Емілю, ти, звичайно, можеш поводитись, як тобі заманеться, і в тому числі звати мене Валєркою, але принаймні з гостями свого дому ти мусиш поводитися гідно. Як зворушливо. До речі, про гостя і про дім. Отче, а скажіть мені, будь ласка, я тут примітив матрац. Він ваш? Так, поважно відповів отець Макарій, лагідно подивившись на матрац. Тобто, я так розумію, ви хочете ночувати в моїй квартирі? Цілком справедливо. Щодо справедливості та її цілковитості в мене є певні сумніви. В мене з приводу цих явищ власне бачення. Проте я хочу запитати інше. А чого це раптом? Що? Павло цікавиться, чого ти до нього вдерся. А ви про це маєте право. У нас оголошено дводенний збір в Лаврі. Як правило, я зупиняюся в Емілії та Геннадія, оскільки вони мешкають неподалік святині. Але в них, як вам відомо, ремонт. Ага, в них ремонт, то ви до мене. Безперечно. Проте не хвилюйтеся, завтра я вже поїду до свого приходу. Точки, додав він та випустив посмішку блукати бородою.
Гляди, не подряпайся. Чут, наприклад, ваші конфесійні чвари. До чого вони доводять людей? Дружина мого товариша готувалась народжувати. Вона вже була в пологовому будинку, почалися перейми, їй було страшенно боляче, ледь терпіла, ходить, згинається, шепоче, щоб все скоріше скінчилося, щоб швидше народилася дитинка. Аж ось між майбутніх матусь з'явився Піп і почав пропонувати освятити їх, щоб пологи були легкими. І що, ви гадаєте, запитали майже всі жінки? А з якої ви конфесії? З нормальної чи з ненормальної? Бо всі знають, що ви безперервно визначаєте, де справжня церква, а де ні. Когось звинувачуєте та позбавляєте статусу. То про що з вами розмовляти? Отець Макарій зітхнув. Цікаво, в них існує чорний список? Ну, куди вносять людей, яким за жодних умов не відпускаються гріхи? Ти приходиш, душа прагне спокути. Отець впізнає тебе за фотороботом, ти стараєшся, зізнаєшся в усьому, віриш у відпущення гріхів, тим часом він крутить дулі під рясою і лагідно тобі посміхається. Я все тобі прощу, і Бог простить, а сам псує твою карму. Я можу закурити, вас це не дуже обтяжить. Мене аж ніяк. Це вас потім може обтяжити рак. Але мене ваш рак не обтяжить, буду відвертим. Та, звісно, я помолюся за вас. Задирикувати, отець, ти бач, і зовсім не чадолюбний. Я додав ще вина. Вас пригостити? Він узяв до рук пляшку. Незважаючи на те, що це вино виробляли католики, а пляшку – євреї, вино не зазіхає на православні канони. Скільки я з ним спілкуюся, жодної крамоли не почув. Отець подивився на мене так, наче намагався зрозуміти, які на смак сказані мною слова. Він мовчав. «Ви дійсно хочете поговорити про Сару? Так, вона ж не чужа мені людина. Як у вас все? Вона зараз в Мексиці, робота. Я скучив, у мене таке враження, що її немає довго-довго, хоча минуло кілька днів. Але в мене тут постійні гості, нові враження, і я розумію. Вибачте за вторгнення, але ви мене дійсно виручили. Не люблю готелів, навіть церковних. Геннадій мене запевнив у тому, що я вам не заважатиму. Добре, що не сказав, що я буду нестримно радий вас бачити, хоча попередити про це міг. Про те, що ви можете завітати, або хоча б про те, що ви маєте сан. У вас неприємності із церквою? Ні, зі священним синодом також жодних неприємностей. Але розумієте, усвідомлення того, що чоловік твоєї жінки на початку стосунків був військовим, потім вони розлучилися, а потім ти побачив його в рясі, породжує певні запитання. Хочеться перечитати який-небудь сльозоточивий роман англіканок. Ви читаєте романи англіканок? Не щодня. Тільки коли загострюються почуття, в мене крадуть віру в людство або на День Святого Патрика. Щоправда, на День Святого Патрика я читаю книжки виключно в зелених обкладинках. Зрозуміло. Щодо Сари, мого вибору та нашого розлучення. Це все сталося абсолютно не через Сару. Еміль був правий, ми одне одного не кохали. Хоча намагалися жити правильно, в цьому була основна помилка. Не можна жити правильно тільки заради того, щоб все було правильно. Розумієте? Ми були юні та вперті, хоча не можу збагнути, навіщо ми працювали над тим, чого не було. Мабуть, недофантазували в дитинстві.
Ви дійсно хотіли емігрувати? Так, я не з патріотів. Я замислився. Я був з патріотів. А з яких був Христос? А потім, коли вас не підтримали, ви вирішили, що досить з вас шлюбу. Якщо все спрощувати або ускладнювати, так воно і було. Мені важко було жити із Сарою. Вона не вміє співчувати, але вміє відчувати життя як свято. Проживати життя як свято. А мені необхідно, щоб співчували, щоб тихо йшли поруч, заспокоювали, а не затягували у вир подій та сміху. Я не люблю свят, не вмію і не хочу нічого святкувати. Тільки через церкву зараз прийшов до усвідомлення святкування певних подій, але щодо світських урочистостей, думка моя залишилася незмінною. Свято – це виняток. Крихітні яскраві вкраплення на спокійно-сірому тлі килима. Я не хочу жити постійними яскравими вкрапленнями, які щоразу збільшуються. Мені необхідне звичайне життя – сіре, синє, біле, без вкраплень, ну, хіба що із кількома. Я заздрив людям, які розуміли, що за життя їм потрібне. Часто, коли я повертався вночі з чергування, я бачив, як вона вже спала, затиснута з одного боку Мюллером, з іншого Нойгером. Від них у неї подекуди з'являлися синці. Шкіра дуже тонка, вони затверді. Я усвідомлював, що мені немає місця поруч з нею. Куди мені до них? Мене пересмикнуло. Ні, я розумію, що то минулося, але слухати таке однаково незручно. Те саме, що прати чужі заспермені простирадла. Часом хтось із них лежав біля ліжка, і я тоді ставив його на місце. Нойгера? Або Мюллера, частіше Мюллера. Все-таки військові люди – особлива порода. Знайти під ліжком дружини вночі якогось Нойгера або Мюллера – ще й мати сили ставити його на місце. О, Господи, обрана професія! А як щодо обраного народу? Точніше, однієї з його донечок. Подейкують, що китайські старці кладуть до себе в ліжко молоденьких китаянок, аби залишатися при розумі. А що робить єврейська дівчина? Спить при живому чоловікові з Нойгером та Мюллером, щоб помудрішати? Нарешті отець Макарій повернувся до мене та побачив вираз мого обличчя. «О, я бачу, що ви не те...» – почав виплутуватися він. «Як ви могли подумати, що...» А ви вже встигли казнащо подумати. Я розумів, і я встиг. Про перший раз Сари я не став в нього запитувати. А також про їхній спільний перший раз, хай навіть ці рази збігаються. Вистачило Нойгера з Мюллером. Хотілося випити, але напиватися в присутності священика було незручно. Мені не вистачало відваги. Через це я на себе сердився. Мілік вовтузився в своїй кімнаті, Террі знищував їжу. З прогулянки вони повернулися, треба було про щось говорити, а я не знав про що. Гестапо щось немає, в нього нарада. Ви мені ковдру якусь знайдете? Звісно. Раптом залунав мобільник. Отець Макарій заворушив рукою під рясою. Це мало вигляд на межі пристойності. З-під ряси волав Деміс Русос, «From souvenirs to souvenirs». Чого ж не псалом? З іншого боку, Деміс Русос православний, це вже точно. Не Таркан же в нього з-під ряси волає. Із цією людиною я проведу сьогоднішню ніч.
Павло Дудник представляє блокбастер «Люди в рясах», спільний проект Стівена Кінга та Джоан Роулінг. Великий мандрівник та першовідкривач нового європейського континенту, а наразі режисер Павло Дудник, розповів нам в інтерв'ю про те, як він переспав зі священником, котрий в радянські часи був чоловіком його дружини. Саме ця зворушливо-огидна історія і стала основою циклу романів англійської письменниці Джоан Роулінг про альтер-его Гаррі Поттера. Стівен Кінг погодився стати автором діалогів. Якщо бути чесним із собою, я недалеко відійшов від Міліка. Треба припиняти вигадувати дурні історії, інакше не встигнеш оговтатися, як понавішуєш фальшивих дипломів на стінах. Отець Макарій тим часом говорив про об'єкти. Хтось здав об'єкти, а хтось не прийняв. Якби я почув цю розмову деінде, подумав би, що говорять між собою про раби. Щоправда, віруючи про раби, бо поведінку тих, хто не приймав таємничі об'єкти, отець Макарій називав небогоугодною. Мені треба грати. Ось він, мій порятунок. Іноді він приходить у вигляді сарабанди для струнного оркестру та фортепіано Генделя. Прошу, Мілько. Мілік недовірливо подивився на мене, але сівся біля склепу не відразу. Спочатку ця чарівна ельфійська дитина підскочила до пляшки з Моравським, наповнила келих та простягнула мені разом з фаршированим лисичками яйцем. Я ледь не заплакав, чесно. Ось ти яка остання склянка води, що приходить з рук вдячної дитини до рук її заслаблих родичів. Треба закушувати. Так важче спитись. Хтось дзвонив у двері. Я було підхопився, але отець мене випередив. «Вечеряйте», – сказав він поблажливо і пішов відчиняти. А я продовжував вечеряти вином. «Гестапо», – вирішив я. Але то був не гестапо, бо на гостя сварився Террі. Крім Террі, нікого не було чутно, тому я підвівся, щоб подивитись, що там, власне, відбувається. На отця Макарія мовчки дивився мій сусід знизу, як його звати, я не знав. Але для чого він прийшов, здогадувався. Сусід дивився на отця зачаровано, з виглядом розгубленої дитини. Ще пак, не часто тобі відкриває двері святий отець, особливо, коли ти прийшов з твердим наміром посваритися. Я прагнув допомагати розгубленим дітям, за що одного разу був відлупцьований гарячкуватою матусею, яка дала мені копняка чудовим турецьким черевиком і пошила в педофіли. Я не знав, як звали мого сусіда знизу, але часто бачив його на балконі, там він курив. І знав, що він був прихильником тиші. Всі джерела галасу – літаки, дітей, прибиральників, машини, собак, м'ячі – він звав однаково – Суканах. Звучить, як гарне арабське ім'я. І погрожував усім суканахам відірвати яйця. Те саме він сказав на мою адресу, тобто на адресу Міліка, фактично після першого ж виконання останнім сарабанди для струнного оркестру та фортепіано Генделя. А сьогодні з поштової скрині я витяг невеличкого листа, де було зазначено, хто я і що він зі мною зробить, якщо я не припиню грати. А зараз сусід дивився на отця Макарія і не розумів, що з усім цим робити. Коли людина в рясі виявляється суканахом, перехрестився та пішов геть. Хочу додати, що через тиждень ми з Сарою годину відмивали напис «Оборотень в рясі Хрестасос», який з'явився на наших дверях. Але це станеться через тиждень, а сьогодні вночі
Мені зателефонувала мати і сказала, що батько помер. Розділ останній, щонайменше про втрату та знахідки. Павле, це мама, вибач, що пізно, але батько помер. На вулиці щось гупало. Вибач, що пізно, вибачте всі. Мати розповідала про те, як це трапилось, а я слухав та кивав, хоча вона того не бачила. Я сам не розумію, навіщо я кивав, чому підтакував. Вона казала про те, як його вхопило, випив каріольчик, наче відпустило, потім його ще раз вхопило, і вони викликали швидку. Тоді батькові зробили укол, поміряли тиск та повідомили, що не бачать жодних проблем. В принципі, більше ніяких проблем вони від батька не дістали і не побачили, бо він помер. На вулиці щось гупало, святкувалося. Реаліями мого дитинства в 20-му сторіччі було гупання за вікном. Господині вибивали килими. Реаліями моєї зрілості в 21-му сторіччі також є гупання, щоденне гупання феєрверків. Так сутність того, до чого ми звикли, непомітно обертається на щось інше. Від теплого, турботливого та домашнього до відстороненого, святкового та вуличного, залишаючись на перший погляд тим самим. Гуп, гуп, гуп. Взимку, коли я був школярем, мати відправляла нас із батьком чистити снігом килими. Сніг мусив бути трохи підпресований морозцем. Треба було перевіряти, ліпиться він чи ні. Якщо ліпиться, чистити килими не можна. Дивна картина. Біле тло, на якому розкидано килими. У двір виходили родинами. Гуп, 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 швир, швир, швир. А потім прискіпливо дивилися, після якого килима залишався найчорніший слід. Полегшення, коли такий слід залишався від сусідського, а не від твого килима. Ми управні господарі, після нашого трохи сіре, а от після тих з 56-ї квартири, матір Божа, чорніше не буває. І не соромно їм, що вони з ним робили? Не кажи, я б постидалася виносити таке на двір. Це були ми, ті, що з 56-ї квартири, і соромно нам трохи було, особливо матері. Павле, треба якось, я маю на увазі похорон. Алло, алло, Павле, ти чуєш мене? Алло, доброго вечора. Ні, це отець Макарій. З Павлом все наче нормально, але він мовчить. Зараз, вибачте. Гено, Емілю. Я мовчав. Чого він не покликав Террі та Зігі? Похорон. Таке тупе слово. Гупаюче. Вибачте, що так пізно. Налийте йому будь-чого. Так, я вас слухаю. Перепрошую, як ваше ім'я? Лариса Георгіївна. Дуже приємно. А я отець Макарій. Ні, це не жарт. Ні. Ну що ви? Перепрошую? Хто наче відчував? Павло? Ну, це ми з'ясуємо згодом. Я просто приїхав на конференцію, от зупинився в Павла. З питань туризму, додав я. Розробляються маршрути до пекла та Едему. All inclusive system. Постійним клієнтам знижки. Ге-ге-ге. Доброго вечора, Ларисо Георгіївно. А це Геннадій Станіславович, дядько нареченої Павла. Так, в нього є наречена. Живуть разом, так? Що у вас сталося? Ні, зараз вона не з ним. Так трапилося, що зараз з ним я та мій син. Ні, мій син не отець Макарій. Так, отець Макарій також тут. Присягаюся, що я не Тимофій, ми нічого не вживаємо. Це довго пояснювати, Ларисо Георгіївно. Мені дуже шкода. Добре. В нашій хаті ремонт. Ну от і Ларисо Георгіївно, я вам залюбки все поясню згодом. Все-таки що сталося? Так. Зрозуміло.
Дозвольте висловити наші співчуття. Ларисо Георгіївно, розумію, як вам важко, але, може, спробуємо зараз поговорити про те, як ми маємо діяти найближчими днями. Свідка звала батька «пляжний Ісус», тому що він засмагав виключно стоячи. При цьому батько спирався на дерев'яний лежак, притуляючи його до бетонної пляжної стіни. Батько розкидав руки, схиляв голову, блідий, худорлявий, на тлі дерев'яного лежака Христа. Мені не подобалося, що свідка його так зве. Час від часу мені кортіло битися з нею, але я не міг цього утнути, бо вже вийшов з того віку, коли з дівчатками б'ються, і свідка, донька колеги батька, була старша за мене, носила короткі шорти кольору хакі та величезного американського, так звала це мати, капелюха з малюнком зі східних огірків помаранчевого кольору. Її навіть брали грати в карти та частували солодкавим вином. Зі мною ж могли зіграти тільки в дурника, приз за те, що я з'їм порцію супу в санаторійській їдальні, не каверзуючи. Про вино не було й мови. Батькові подобалося, що свідка зве його пляжним Ісусом. Через це мені ще сильніше кортіло її вдарити. Батько називав її Світляк, вони разом долали величезні водні відстані та обговорювали викладачів біофаку. Свідка була студенткою. «Емілю, що ти йому налив? Це віскі», – поінформував я гестапо. Мати дуже любила білий колір, але ніколи не носила білих суконь, сорочок, спідниць, бо я прохворів на пієлонефріт усе дитинство, тому нервово реагував на білий одяг. Він нагадував мені медичний персонал. Але батько постійно дарував їй білі сукні, а одного разу змусив її біло вдягтися. «Все, досить», – сказав він мені, коли я вже відкопили в губу, щоб заперечливо зарюмсати. Тоді я вперше подався з дому. Втік. Як я ненавидів його, як я його ненавидів. Я йшов навмання та говорив: «Ненавиджу, ненавиджу, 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 гад, гад, гад». Якось він написав книжку про наших котів. У нас постійно жили коти, коли я був маленький. Не знаю, кому з нас подобалися коти. Можливо, це ми їм подобалися. З котами не можна знати таких речей на 100%. Тому це вони з нами жили. Отже, батько написав книжку «Мої коти» і попросив, щоб я її прочитав. Як буде час? Коли ж час в мене знайшовся, я її прочитав, то був обурений так само, як тоді, коли мама вдяглася в біле. Батько написав про котів так, наче тільки його хвилювали коти, наче крім котів його нічого не хвилювало, наче тільки він ними займався, годував, прибирав, вилаював за пошарпані шпалери та фіранки, бігав по ветеринарах, виліковував Єремія, коли той стрибнув з 4-го поверху та пошкодив спину. Це в батька боліло серце, коли з котами щось траплялося. Це він дивувався, як Інокентій може їсти горохову кашу зі свининою. Коти та батько та коти. Ми з мамою, якщо і з'являлися в батьковому котожитті, то тільки для того, щоб дорікати йому котами, безладом та зіпсованими шпалерами. Але остаточно мене добив опис того, як батько присипляв та ховав Єремія. Батько не шкодував деталей. Він розповів, як знайшов ветеринара, як притримував невиліковно хворого Єрьому, коли йому кололи смертельну вакцину. Як потім накрив його ковдрою, аж через годину зайшов перевірити, а може Єремій ще живий –
торкнувся його задубілої спини, аж тут Єремій втягнув та випростав кіхтики, вже мертвим. А потім він загорнув Єремія в нову ковдру та поніс ховати в коробці, на пустирі під вербовими кущами, як потім він плакав та просив пробачення. Все так і було, але батько взяв та вкрав мої спогади. Не позичив, а саме вкрав. Бо це ми з Тимофієм шукали ветеринара, вислуховували безнадійний вирок, Єремія був рак легенів. Потім знайшли ще одного ветеринара і ще одного, але всі говорили, що Єремій не виживе і буде довго мучитися. Він захлинався кров'ю, часто йому не вистачало кисню, тоді він просто падав на підлогу. Бачити це було нестерпно. Ось тоді ми вирішили приспати Єремія. Це я тримав кота, коли ветеринар колов вакцину. Це я боявся поховати його живим, тому ніяк не міг збагнути, помер він чи ні. Це я торкнувся його твердої, як корінець енциклопедії спини, а Єремій показав та сховав свої кіхтики, ніби моє торкання було йому приємним. Це ми з Тимофієм шукали, у що його обмотати, як винести з хати, а він здавався таким важким, чи то ми просто боялися тримати його на руках, закрученого в ковдру. Це ми з Тимофієм знайшли місцинку під вербовими кущами, викопували яму та думали, достатньо глибоко чи ні, а потім думали, розмотувати ковдру чи класти нашого кота в ковдрі. Зрештою поклали туди заковдрованого Єремія, а потім довго сиділи та згадували, яким він був. А ще тоді я присягнувся більше не курити. Ніколи. Як ти міг написати, що то був ти? Бо я писав від першої особи, так виразніше, так достовірніше. Яка різниця, зрештою, що було? Важливо те, що коти були частинкою нашої родини. Батько в тексті і страждав замість мене. Наче павук спіймав у павутиння моє серце, Єремію, брате, чи вибачиш ти мені? Мені вже було під 30, але я лютував, як підліток. Як він наважився вкрасти мої відчуття, мій біль, мої спогади, мою провину? Як ти взагалі міг таке зробити? Я сказав, що не розмовлятиму з ним більше. Ніколи. І не розмовляв цілий рік. Павле, кажуть, що ваш приятель працює в секретаріаті? Що? Справа в тому, що виникла проблема з місцем. З місцем на конференції? На цвинтарі. Ви думаєте, що хтось із психів, якими займається Тимофій, директор цвинтаря? Ні, я думаю, що в них є квоти. У психів? У працівників секретаріату. А, може. Так, ось його телефон. Але я йому ніколи не дзвоню так пізно. Не треба його турбувати зараз. А ти йому й не будеш телефонувати, заспокоїв мене Еміль. Йому зателефонує Валєра. Валєрі можна турбувати всіх і коли завгодно, бо слово Боже не знає меж. Емілю, гримнув на малого Гестапо. Я розумів, що нічого не знаю про батька. Нічого. Пляжний Ісус, що вкрав життя та смерть моїх котів. Я не знав, що йому смакує, крім міцного чаю без цукру. Він жартував з приводу цієї звички смакувати міцним чаєм чи фіром і говорив, що в минулому житті був злодієм. В його минулому житті. А от в цьому його житті, яке зараз вже є минулим, ким він був? Як можна схарактеризувати стосунки двох дорослих чоловіків, якщо краще за все їх ілюструє такий діалог?
«Привіт, привіт. Як твої справи? Нормально, а в тебе? Добре, дякую». Цього не вистачає навіть на те, щоб допалити цигарку. Сприйняття одне одного на пів цигарки – теплота та увага. Нема що сказати. Раптом прямо перед собою я побачив гарні жіночі ноги. Невже отець Макарій підіпнув рясу? Хе-хе, ні. Це не отець Макарій, що готується відмочити нам канкан. Це була Нона. «Ноно?» – про всяк випадок перепитав у ніг я. «Павле, тримайтеся, дорогий. Бог дав, Бог узяв, співчуваю. Земля вашому батькові пухом. Так, війні пухом. Не смішно, сам бачу. Взагалі, Ноно, що ви тут робите?» «О, я думала, що вам про це відомо. Я похоронний менеджер. Займатимуся вашим батьком». «Ага, батькові це сподобалось б. Я маю на увазі те, що ви будете ним займатися. Шкода, що не при житті. Світ недосконалий, еге ж? То ви, виявляється, янгол смерті, а не богиня ранкових полюцій». Нона мовчала, не знала, що на таке відповідати. Я й сам не знав. Вінні Пуха вона, мабуть, не розчула, а от богиня ранкових полюцій зробила з Нони трохи спантеличену богиню. Посміхнутися вона не наважилася, навіть сумною посмішкою всепробачення. Чорт забирай, як взагалі реагувати на співчуття? Я ніколи не вмів їх висловлювати, а приймати не доводилося. І от тепер... «Павле, егей, це малий». «Що? Вона дійсно працює в похоронній конторі? Я думав, що ти знаєш. Ти ж з нею спілкувався». «Малий, що? Я з нею спілкувався, можливо, двічі чи тричі. З батьком я спілкувався все-таки частіше». «І що?» «Тому і справа, що нічого». «Я нічого. Нічогісенький. Абсолютно. Про нього не знаю». Я чекав, що капосний Мілік зараз скаже мені щось виразно огидне або переповість чергову полонську родинну історію, а можливо і саранську родинну. Але він просто поклав голову мені на коліна. «Люди в чорному. Дивно, чому так назвали бойовик?» Мати тримала мене за руку. Вона одночасно підтримувала мене і трималася за мене. Ми перетворилися на предмет з обов'язковою підпоркою. Було ніякого. Останнім часом я з нею не спілкувався, і от знайшов привід дати на себе спертися. Похорон батька. Словом, мати дочекалася, якщо вона цього чекала. Люди в чорному підходили, мацали мій піджак, тобто обіймали мене, підтримуючи. Інколи я бачив Тимофія, але ніяк не міг сфокусуватися на ньому, хоча він кілька разів до мене підходив і щось говорив. Я не розумів, хто всі ці люди. Задзвонив мобільний. «Павле, це Єва. Я дізналася про твого батька. Щиро співчуваю тобі. Тримайся, будь ласка. Прийти не можу, бо там Тимофій, розумієш? Я обов'язково згодом зателефоную». На співчуття можна не відповідати. Я не міг примушувати себе дякувати, мені це здавалося диким. Дякувати? За що? За те, що хтось каже кілька слів співчуття щодо батькової смерті? Дикість? Яке це все дикунство? Отець Макарій бубонів щось належно церковне. «Ма, хіба батько був віруючим? Павле, у цьому вся мати. Якби менше в моєму житті було цього Павле, ймовірно, я б знав про їхнє та своє життя трохи більше». «А то хіба не віолончель? Павле, це Валентин Юрійович. Він привів знайомих музик. Геннадій його порадив».
Мати, незважаючи на свою повсякденну розгубленість, порядкувала. Неподалік від Валентина я побачив самотню жінку. Я бачив, як вона намагається врегулювати власне дихання. Худенька жінка, років за 50, хоча хто знає, замість чорної хустки на її голові був чорний обруч. Ним вона нагадала мені Сару та Міліка. Хто то? Це Ольга, колишня дружина батька. Я не могла не повідомити їй, подумала, що в цей момент неважливо, хто й кому завинив. Не час боргами мірятися. Мати навмисне не дивилася в її бік. Я ж нічого не знав про те, що до нас у батька була інша родина. А де мої брати, сестри? Теж десь тут? Ні, твій брат помер 2 роки тому. Автокатастрофа. Цікаво, це завжди так. Завжди похорон перетворюється на мильну оперу. Чи це тільки мені з тим таланить? Варто чи не підійти до неї, висловити співчуття? Варто чи не підтримати її за лікоть, як я зараз підтримую маму? Зрештою, вона також була його дружиною. Варто чи не підійти та запитати, чому ніхто не спромігся познайомити мене з братом? Як його взагалі звали? Славком? Його звали Славком. Відгукнулася мати, і я збагнув, що принаймні останні речення вимовив вголос. Ольга не хотіла вас знайомити, він теж, батько. Вони не любили колгосп, спільні обіди, кому це потрібно. Я мовчав, Славкові це точно вже не було потрібно. О, Господи! Пощастило, дощу немає, я смикнувся. Це про умови праці або погодні умови розмовляли працівники цвинтаря, чи як їх звуть. Пощастило неабияк, просто клас, супер, голосно підтримав їх я. Вони подивилися на мене з абсолютно однаковим виразом на обличчях. Ми розуміємо вашу скорботу, але ви йолоп. Мати почала колисати мою руку. Павлику, заспокойся, дуже тебе прошу, заспокойся. Ти ж розумієш, що ніхто не має на увазі нічого поганого. Не можу сказати, що я непокоївся. Пізно. За столом я не міг нічого їсти. Треба їсти, це неповага, Павлику, казала мама. І не тільки вона. Хоча б борщик посьорбай, Павлику, не можна так не поважати батька. Неповага. Ні, це не неповага. Неповага – все життя не відчувати близькості з людиною. Неповага – віддалятися. Неповага – навіть не намагатися потоваришувати. Неповага – тільки зараз відшукувати різні спогади, колисати їх, сміятися, плакати, обурюватися, жити поруч – саме зараз жити поруч, коли його поруч вже немає. От що таке неповага. Це, а не борщ. Неповага не знати його друзів. Ма, хто це? Анатоль, батьків приятель, колись працювали разом. Хіба ти не пам'ятаєш? Він до нас у гості приходив. Я не пам'ятав. Більшість людей, що сиділи зараз поруч зі мною, їли, пили, висловлювали співчуття, говорили належні слова, були незнайомими мені особами. Втім, нав'язлива увага незнайомих людей дратує. Віолончель підходив та сказав, що він пам'ятає про мої шкарпетки, але зараз не захопив, бо подумав, що це недоречно. Я уявив, як він мені їх передає в чорному пакетику, перев'язаному траурною стрічкою. Нісенітниця. Добре, що я упізнавав хоча б когось. Знайомі обличчя були для моїх очей точками заземлення.
Це як палиці для старих, коли є на що спертися. Знайомі обличчя були тим, на що я міг спертися, щоб не втратити розум і не впасти. Періодично хтось підводився з келихом у руці і говорив про те, яким був батько. Я не міг того слухати. Мені здавалося, що всі вони брешуть. Його перша дружина, втім, хто сказав, що вона перша, можливо, вона була другою, третьою, ніхто нічого не повідомляв, можливо, батько був синьою бородою. Вона нічого не розповідала про те, яким він був, мій батько, її чоловік, батько її померлого сина. Вона намагалася дивитись на всіх нас гонорово, на матір, на мене, але погляд її був сповнений провини, як і мій. Тому я відчував до неї незрозумілу близькість, якої соромився. Раптом мені спало на думку таке: а якщо б батька вбили, тоді б до мене прийшов слідчий, вони завжди приходять до найближчих родичів. Він запитав би мене, обов'язково запитав, що ви можете розповісти про батька? Вам відомо, чим і як він жив, з ким спілкувався останнім часом? Чи не позичав комусь грошей, а може комусь заборгував? Можливо, в нього були вороги або неприємності з коханками? У батька були коханки? Може, коханець? Його цікавлять неповнолітні дівчата? Він грав у казино, пиячив? Ви не помітили, можливо, в нього почалася депресія або з'явилися неадекватні реакції на звичайні речі? А які у вас з ним були стосунки, гарні чи погані? Виникали суперечки, чвари, фінансові розбіжності? І що тоді я? Я б запропонував йому випити і налив би собі. Ми цмулили б віскі або ром, не знаю, що саме, і тоді я намагався б пояснити сторонній людині, як так сталося, що мені нічого не відомо про батька. Нічого! Ні останнім часом, ні взагалі. Хіба що спогади дитинства. «Погляньте в калейдоскоп моїх спогадів про батька», – запропонував би я. Слідчий проглянув би всі картинки тричі. Це все? Інших картинок в цьому калейдоскопі немає. І він тоді подивився б на мене зневажливо. Хоча він, мабуть, не та людина, котра може дивуватися з подібного стану речей. Він чув ще й не таке. Але навіть зараз, коли я це просто уявляю, я відчуваю до себе огиду. «Павлушо, але ж так не можна. Не хочеться їсти, хоча б горілочки випий». Голосно і надривно звернулася до мене невідома жінка із зібраним під чорною трояндою волоссям. У неї був такий оперний вигляд, що я б не здивувався, якби вона заспівала мені про цю горілочку. Не пам'ятаю, коли таке було, щоб мене вмовляли випити. Мілік сидів поруч зі мною та наминав пиріжки з печінкою. «Смачні», – упіймав він мій погляд. «Ти чого не їси?» «Думаю». «Про що?» «Про вінки. Їх дуже багато, і вони однакові. Це я замовив». «Ти?» «Так, мене попросила твоя мати. Напевне, мені варто припинити дивуватися, як із прохань моєї матері, так і з вчинків Еміля Полонського. І що ти на них написав?» «Написав? Нічого, хто б мені дав. Я маю на увазі, які написи ти замовив. Нормальні, з інтернету. Що? Що-що? Є такі сервіси, можна переписати тости, написи на тортах та на вінках. Корисна штука. Ти пробував коли-небудь вигадувати написи на похоронних вінках?» «Ні. Хоча так, пробував. І коли це? Ти ж казав, що ніколи нікого не ховав». «Ну, це я себе ховав у певному розумінні». Я замовчав, не хотів продовжувати, бо довелося б розповісти, що коли я себе хоронив, то уявляв наступником Спілберга. І вінок, напис на якому я собі вигадав, був саме від нього.
бо я трагічно загинув під час зйомок від камери навіженого оператора. Напис від Спілберга був такий: «Загалом неважливо, чи харчується людина квітковим нектаром, чи є канібалом».Я досі не пам'ятаю, що я мав на увазі, особливо під двічі, але напис пам'ятав чудово. Ще я вигадав, як хтось підклав мені вінка від Мерлін. Там було написано «Кращих вбиває кіно». Може, то була дружина оператора, вона отримала його страховку, моя смерть допомогла їй здихатися чоловіка та отримати суттєву компенсацію за життя з цією потолоччю. Написами я пишався, але говорити про це Міліку не хотів. «Ти поминального рису точно не хочеш? Він з фруктиками? Корисний? Точно? Ну, добре. А ти знаєш, що ти латентний єврей? Не верзи дурниці, Мілю. Я тобі точно кажу. Ніде, крім єврейських родин, Ларис не звуть лялями. А твою маму багато хто зве лялею. Я чув». «Добре, а ти не знаєш, може, в нас, євреїв, не заведено відзначати 9 днів та сороковини?» Еміль цього не знав, але пообіцяв, що обов'язково з'ясує. Вдома було тихо, всі радили мені трохи поспати. Основні рятувальні засоби, що застосовують до людини, яка втратила іншу людину, їсти поминальний рис з борщем та спати. Собаки, навіть малий Зігі, відчували атмосферу і поводилися тихіше, ніж звичайно. Жодна гумова гидота, якими була сповнена моя хата, не верещала. Спати я не хотів. Дивно, але я не хотів навіть випити. Зробив собі чай, по-батьківськи, міцний та несолодкий. Мені здалося це доречнішим, ніж сотні тисяч співчувань та склянка горілки, накрита кусанем чорного хліба. «А я тобі розповідав про Лолу». «Це хто? Богиня вечірніх полюцій?» «Ні, це моя сестра. Вона загинула, коли їй було 10 років». «Вибач, я дійсно цього не знав. Вибач. Взагалі її звали Лоліта. Так назвав її батько, бо він любить Набокова. Ти читав Лоліту?» «Який жах! Слухай, вибач мені за цю богиню, за полюції ці, я просто не міг подумати, що... То ти читав?» «Читав. Я б ніколи не назвав свою доньку цим іменем, а ти?» «Не знаю, я ніколи не думав про дітей. Я просто хотів сказати тобі, що я її зовсім не пам'ятаю. Ну, як ти, батька. Бо вона ніколи не прагнула спілкуватися зі мною. У неї було своє життя, подруги, таємниці, іграшки. Вона дуже пишалася тим, що її ім'ям названо епатажний роман». «Тобі також в цьому сенсі є чим пишатися?» «Чим? Ти коли-небудь читав про Еміля з Ленебергі?» «Ні». «Дивно. З твоєю допитливістю я був переконаний, що ти давно віднайшов цю інформацію. Це написала Астрід Ліндгрен. Матуся Карлсончика? Так. Чекай, нікуди не зникай. Зараз знайду книжку, в мене є. Отже, слухай. Еміль з Леннебергі. Так звали хлопчика, який мешкав біля Леннебергі. Еміль був маленьким розбишакою та впертюхом. Звісно, він не був таким милим, як є ти. Хоча з вигляду він був вправним хлопом, щоправда, то правда, але допоки не починав верещати. Очі мав круглі та блакитні, обличчя також кругле та рожеве, волосся світле та кучеряве. Подивишся на нього викапане янголятко, але не поспішай розчулюватися. Еміль слухав. «Ти знаєш, якщо не брати до уваги білявої зовнішності Еміля, то ви надзвичайно схожі.
Ти почитай це, не такі вже й дитячі ці оповідки. Думаєш, батько назвав мене на його честь? Не знаю, але з іншого боку, ти можеш йому подякувати, що він не назвав тебе Доріаном або Едічкою. В принципі, Енеєм він тебе також не назвав. Еміль захихотів. Едічка, це ж Лімонов, так? А я читав. А давай читати про Еміля. Спочатку ти, а потім я. І ми почали читати про Еміля. Спочатку я, а потім Еміль. А потім я заснув. Коли я підвівся, всі ще спали. Я неквапливо вигуляв Террі, який мав діло до кожної травинки та кущика. Я думав про Сару. Осіннє повітря нагадувало мені про неї, доньку осені. Це була Сара. Сара була на кухні. Там вона була гумовою гидотою, яка пищала щоразу, щойно я чортихався об неї у темряві. Двома мисками для корму, двома мисками для води. Там вона була холодильником. Сара принишкла в моєму кабінеті, де вона була роздрукованими графіками поведінки циклонів, спортивними генеральськими штанами, елегантськими окулярами в срібній оправі, а також колбою, в якій відпочивало святе повітря. А що я? Мені подобалася ця Сара. Я звик до неї. Ось тоді вона і приїхала зі шкіряними сово-амулетами, зі своєю різкою посмішкою, зі своїми ідіотськими жартами, з активними ногами, які залишали після ночі синці на моїй спині та стегнах, зі своїми планами, відкритістю та шаленими сподіваннями. І зі своїм коханням до мене. Одного разу, я вже не пам'ятаю, до якого слова або ситуації це прийшлося, я висловив співчуття гестапо з приводу його Лоліти. «Павле, ви на щось натякаєте в такий спосіб?» – запитав мене він. «Натякаю?» – здивувався я. «Не натякаєте?» – здивувався гестапо. «А чого ж ви тоді від мене хочете?» Я обережно глянув на всі боки, наче нікого. «Слухайте, мені просто сказав про це Еміль, коли ховали мого батька. Я розумію, що вам важко про це згадувати, про Лоліту. Але я хотів, зрозумійте мене правильно, висловити своє співчуття. Тільки. Нічого іншого». «Співчуття? Співчуття? Яке співчуття? Щире? Щире? Дякую. А з якого приводу, дозвольте дізнатися, ви мені співчуваєте?» «З приводу смерті доньки. Взагалі не розумію, чого ви так реагуєте. Якщо вам це неприємно, сказали б, що не хочете про це говорити, хіба я не зрозумів би?» «Смерті кого? Павле, якби я запитав вас, як ви себе почуваєте саме зараз, я б злукавив. Мене здавна непокоїть стан вашого душевного здоров'я, але що ви взагалі собі дозволяєте? Хіба це нормальна тема для жартів, на ваш погляд? Вигадувати доньок, а потім висловлювати співчуття, тому що ці доньки, бач, померли. У мене вже горів шлунок. Чортів мілік. Це ж треба? Навіть на підсвідомість таке не налазить. Як так можна? Вигадувати собі сестер, а потім їх ховати? Я розумію, навіщо він тоді це зробив. Він дійсно завдяки цій історії витяг мене зі стану каяття та остраху, але такою ціною? Псих? Геннадію, я переплутав, вибачте, запрацювався,
аж ніяк не хотів вас образити. Самі знаєте, інколи на мене находить. Дуже часто ви маєте на увазі. Я посміхнувся. А можна ще одненьке запитання? Про мертвих дітей? Ні, про літературу. Да. Ви Набокова любите? Гестапо замислився. В принципі, ставлюся з повагою до його творчості. Не можу сказати, що це мій улюблений письменник, але майстер, безперечно майстер. А що? Та нічого. Можу собі уявити, що він розповідатиме дружині про мене сьогодні. І так майже щоразу. Жах. Я подумав, чи не надерти Міліку вуха, але замість того, щоб надерти, почав реготати, як навіжений. Я дійсно псих, як і Мілік, зрештою, як і частково всі ми. Геннадій Станіславович Полонський так і не звик до моєї манери спілкування, хоча ми вечеряємо разом доволі часто. Щоправда, під час вечері ми можемо читати газети, обмінюватися стислими репліками стосовно їжі, яку замовили, та питва, до якого і він, і я маємо смак. Ото й усе. Сара сміється і каже, що ми виглядаємо, наче персонажі англійських комедій. Я іноді також в це вірю, особливо тоді, коли гестапо придивляється до мене і каже «О!». Отця Макарія я більше не бачив, хоча він неодноразово приїздив у справах до Києва. В нього новенький джип. З цього приводу я не втримався і надіслав йому СМС. «Кому піп продав душу за джип?» На це він мені відповів церковним гімном. Принаймні, я назвав це саме так, бо зовсім не розбираюся у церковних співах та музиці. Єдине, в чому я переконаний, так це в тому, що та мелодія не була сарабандою для струнного оркестру та фортепіано Генделя. Від Єви якось прийшла листівка з краєвидом Тернополя. Виявляється, вона бере участь у виставці вишиванок, представляє собачу колекцію. Я не втримався і повідомив про це гестапо. Якщо еліта вдягає в національне хатніх улюбленців, все не так погано, як ми думаємо. Такою була його реакція. Я склав Єві вірша та скинув СМС. Сидить собачка в буді, в вишиванці. Злі люди не пускають в клуб на танці. Пішов туди красень Сірко в жупані, і з ним танцює інша сука пані. Йшов повз паркана, носом не повів, ось так вдягатися для клятих кобилів. Єва відповіла, що не розуміє, як із такими здібностями я не працюю на українському телебаченні. Знущається собача модельєрка. До речі, про українське телебачення. Коли останнього разу ми гостювали у стареньких Саранських, старий був одержимий новим кулінарним проєктом «Спечи класика» або «Попали класика», він ще не вирішив. Саранський збирав рецепти, які вставляли у свої твори письменники, і власноруч перевіряв, що виходить, якщо цим рецептом керуватися. Нона закохалася у віолончель. Вони познайомилися на похороні мого батька, там все і почалося. Я досі не розумію, як це сталося, але тим не менше вони разом. З іншого боку, віолончеліст та похоронний менеджер – співзвучний союз. Принаймні, вони можуть разом працювати. Дуже часто ця неймовірна пара гостює у нас. Я за ними спостерігаю, не втрачаючи надії зрозуміти, яким чином з'являються такі союзи. Хоча, можливо, хтось не розуміє, чому я з Сарою або Сара зі мною.
Навесні 2008 року ми вітали Еміля, який виборов, тобто виграв, випіанінив першу премію Міжнародного конкурсу піаністів імені Бузоні. У відповідь на моє поздоровлення я отримав смс. «Гей, уявляєш, а я зламав зап'ястка, закритий перелом». «Ха! Я в це не повірив», – швидко відписав. «Ти або брешеш, або зробив це навмисно. Підкрадій один». Але він дійсно зламав зап'ястка. І не навмисно. Допомагав приятелю налаштувати тренажер у спортзалі, а тренажеру не сподобалося, що він до нього лізе. «Слухай, Нора!» «Слухаю, Ло!» «Знаєш, краще б нас звали навпаки. Мені більше пасує Ра, ніж Ло. Ло звучить жіночніше. Давай мінятися». «Я так не думаю. Мені моє ім'я підходить». «Ще б їй воно не підходило. Слухай, нам треба буде виїхати до Таганрога». «О, Боже, мій Боже! Туди нам для чого? Ти зробив якусь гидоту Таллію, і він вирішив, що досить з тебе модних мандрів. Хай посьорбає суворі російські щі». Так він, мабуть, пояснив собі обрання пункту призначення. «Треба знайти там одного хлопчика». «Опа! Там твій позашлюбний син? Мінус. Там підпільний дитячий будинок, де дарують сиріт? Мінус. Там ти колись зупинявся в готелі, і в тебе вкрали румунські кросівки, і зараз ти вирішив, що набрав достатньо сили, щоб поквитатися? Саро, припини. Ні, нам треба до тамтешнього музею. Спробувати домовитись купити одного хлопчика для іншого хлопчика. Цікаво. Ми полюємо за музейним хлопчиськом. Ага. А якщо нам відмовлять? А якщо нам відмовлять, ми підемо в порт, наїмося риби, а потім будемо танцювати там сарабанду.